Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз на сайті radio.nv.ua триває голосування. Наприкінці цієї години будемо підбивати підсумки. Отож, чули в новинах, що затримали і вже оголосили про підозру екс-міністру енергетику Герману Галущенку. І от ми вас запитуємо, а чому його затримали на відміну від численних попередників? Варіанти, які ми пропонуємо. Бо НАБУ, САП і Державна прикордонна служба уже працюють так, як треба. Варіант номер 2. У президента зацікавлені в тому, щоб розслідувати корупцію. Варіант номер 3. Хтось зверху не прикрив у потрібний момент. Ну і номер 4. Це просто збіг обставин чи навіть божий знак. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Ми ж продовжуємо ефір, будемо говорити про технології. На зв'язку з нами директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил Збройних сил України в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку всім! Отже, сьогоднішня ніч раптом циркон в напрямку Кропивницького, а може ще десь туди. Ну, принаймні, такий напрямок писали на моніторингових пабліках, і це був поодинокий оцей самий циркон. Як нам розуміти, чому раптом? І не було такої масштабної дронової, наприклад, атаки, як ми це бачимо як ми це бачили під час попередніх саме масованих атак. Що нам за цим розуміти? Давайте почнемо з того, що ворог намагається шукати дірки в протиповітряної оборони, тому, наприклад, і робить такі неочікувані дії, як на кшталт закидання цирконами серед ночі. І тут треба зауважити, що була робота протиповітряної оборони на Київщині, і, відповідно, були зроблені максимальні протидії для того, щоб перехопити. Знов-таки вкотре буду наголошувати, що за останній час ворог суттєво збільшив застосування складних ракет для перехоплення. Тобто це робота направлена на те, щоб знайти дірки в нашій протиповітряній обороні за рахунок тих ракет до систем протидії, яких у нас нестача колосальна. Тому я би казав про те, що вкотре треба спілкуватися з нашими західними партнерами стосовно збільшення обсягів постачання і ракет для протидії, саме протибалістичних складних ракет. Додатково треба казати про збільшення систем протиповітряної оборони, які можуть працювати по балістичних цілях. І тут знов-таки давайте повернемось, мабуть, до європейського франко-італійського САМ-Ті, яка по суті своїй в новітній генерації може перехоплювати балістичні ракети навіть зі складними траєкторіями. Тому тут Європі треба прискорити свої спроможності для того, щоб виробляти такі системи і стати умовно європейським патріотом, який буде захищати Європу від такої загрози. Ворог же водночас, треба зауважити, чергово випробовує надзвукові ракети, б'ючи по території України. Давайте пригадаємо, що такі випадки були із застосуванням кінжалів, інших засобів ураження. Тобто тут відбувається тестування зброї в режимі реального часу на можливостях всесвітніх систем протиповітряної оборони, які, по суті, повинні їх перехоплювати. Це пов'язано, безумовно, і не треба не забувати, що Росія активно співпрацює щодо розвитку гіперзвукових ракет з Індією. У них є окрема програма, яка передбачає модернізацію Онікса. Так, ну і давайте тепер про російські наслідки, точніше наслідки українських діпстрайків та мідлстрайків напередодні Росії. Дуже цікава історія, багато говорили про те, що саме навколо Москви найпотужніша ППО. Так от, мер Москви Собянін, розказав, що за вчорашній день російська ППО знищила 18 безпілотників, які вже долітали до Москви, відповідно. Далі, загалом, Брянська область, їхній губернатор сказав, що в цьому регіоні зафіксували
120 дронів, уже непогана кількість. Я так розумію, що частина таки пролетіла і полетіла в напрямку Москви. Ну і крім Білгорода, уже в кількох районах Брянської області та у самому місті теж блекаут, тому що станція Новобрянська 750 кВт трошечки вийшла з чатіка. Об'єм і, як це називається, потужність наших оцих дронових діпстрайків. На жаль, ми значно рідше бачимо використання Фламінго, але вони теж уже принаймні на якийсь графік виходять. Що нам за цим бачити? Давайте почнемо з того, що відбувається накладання санкцій з боку Сил оборони України на російські об'єкти, які є основним носієм можливості заробляти гроші або там отримувати ОПК російський, забезпечує його енергію. Тому тут я би казав про те, що з нашого боку іде знов поновилася активна робота щодо ударів по території Російської Федерації. Тут ми бачимо практично знов таки виходимо на щоденні удари. Можливо, це пов'язано з тим, що ми бачимо будь-яких змін в риторики умовних там перемов, які відбуваються, не відбуваються. Відповідно, Росія активно б'є по території України. Відповідно, Україна починає знов таки застосовувати засоби озброєння по території Російської Федерації. Вкотре буду казати про те, що нам треба швидше масштабувати наші спроможності для того, щоб виходити на велику кількість засобів ураження, які ми можемо використовувати по території Російської Федерації. Більше того, треба казати про застосування більш складних для перехоплення засобів повітряного нападу. Це ми кажемо про крилаті ракети і балістичні ракети. Знову таки, давайте зауважимо, що за весь час допомоги з боку наших західних партнерів нам надавалася невелика кількість засобів ураження на кшталт ракета Атакамс або Storm Shadow, і то вони використовувалися на обмеженій відстані по території Російської Федерації. Тут, мабуть, в нагоді прийшлись би ракети, які нам обіцяють Британія, які зараз розробляються в Британії, ми кажемо про балістичні ракети. Тому що насправді, якщо казати про систему протиповітряної оборони Російської Федерації, то з балістичними ракетами у них буде складно, навіть з урахуванням якісної побудови системи протиповітряної оборони Московського і Ленінградського регіонів. Тому тут я би казав про те, що у нас є якісні успішні удари, і нещодавно черговий склад з озброєнням був частково знищений. Були удари по деяких об'єктах, які представляють собою загрозу для України щодо застосування так званої ракети «Орешник» і так далі. Це показує про спроможності України і показує про те, що у Росії перестає бути, немає вже тилових місць, які були б захищені. Тобто ми кажемо про те, що ми активно б'ємо по прифронтовій прикордоні, ми активно можемо працювати на велику глибину території Російської Федерації. Але при цьому в будь-якому випадку треба казати про вдосконалення таких можливостей за рахунок покращення технічних характеристик і масштабування деяких виробів, тому що все ж таки ми впираємося в обмежену кількість спроможності щодо деяких комплектуючих для тих же самих діпстрайків. Тому тут треба казати про збільшення обсягів, і тут відповідно повинна можливо бути включена деяка європейська промислова галузь. Так, і власне про Котлубань, це якраз 7-й арсенал ГРАУ на території Волгоградської області. Туди прилетіли «Фламінго», причому там сили оборони публікували відео роботи 2 пускових установок, здвоєні запуски, як пише принаймні оглядач Кирило Данильченко, важче перехоплювати, і вони впевненіше лягають в ціль. І так, оскільки звідти евакуювали населення, то була вторинна детонація, і це непогано так тоді спрацювало. Так от, видання Defense Express пише про наступне, що тепер уже ці «Фламінго» мають здатність ефективно проривати системи ППО та РЕБ. І, власне, це ж, було кілька ударів по Волгоградській області, і Астраханська область, полігон Капустін-Яр, точно мав бути захищений системами протиповітряної оборони. І роблять вони у виданні Defense Express припущення про важливе оновлення ракети і найімовірнішим називають, інтеграцію системи Терком. Що таке Терком і чому ця інтеграція цієї системи, якщо раптом вона сталася, що вона дає цій ракеті, і тим, хто планує польотні завдання?
Ну, давайте почнемо з того, що в принципі, якщо ми кажемо про спроможності компанії стосовно навіть їхніх дронів FP-2, то вони показали свою спроможність проривати протиповітряну оборону ворога. Більше того, вони стійкі до засобів радіоелектронної боротьби. Тому я би казав про те, що тут вони давно працюють в цьому напрямку, і система навігації, умовно терком, які використовується для крилатих ракет, це можливість працювати за рельєфом поверхні. Тобто ми кажемо про те, що над малих висотах працювати по території ворога, тобто не попадати в зону дії систем радіолокації протиповітряної оборони і тим самим обходити можливості ворога. Знов таки, Терком – це та система, яка активно застосовується в великої кількості засобах повітряного нападу. Вона є ефективно, якісною в системах томагавк американських. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що це, скоріш за все, наша власна ітерація, тобто це не спроба десь закупити вже готовий продукт, а це спроба повторити з власними спроможностями таку систему. І це дозволяє нам використовувати її не лише на ракетах, а й на ударних безпілотниках і так далі. Тому тут треба казати, єдине, що нам потрібно для ефективної роботи такої системи, це якісна карта поверхні ворожої території для того, щоб оминати природні перешкоди. Тому, в принципі, це черговий доказ того, що українська зброя виходить на новий рівень, вона суттєво покращується і стає конкурентноспроможною в світі. Знов таки, давайте зауважимо, що в принципі наявність зброї, яка працює на відстань понад 3000 кілометрів, лякає не лише наших ворогів, а й деяких західних партнерів. Так, ну і власне, якщо говорити про сам Терком, це означає, що ракета мусить мати камеру для того, щоб в різних діапазонах ці камери можуть працювати, хоч там як у кажанів оці ехолоти, хоч як ще якісь історії. Тут ми в технічні деталі вдаватися не будемо, але при цьому в мізки цієї ракети, умовно кажучи, закладений уже кимось пропрацьований, ідеальний, з висотами і з маршрутами, якраз фрагмент чи там ділянка, по якій має летіти ця ракета, і відповідно, коли ракета летить, вона може не зв'язуватися з супутниками, тому що просто порівнює те зображення, яке отримує від своєї камери, з тим зображенням, яке закладене в поверхню. А можна припускати, що ми це могли зробити у таку ідеальну карту, точніше, як це називається, шаблон, шаблон, який закладається в мізки ракети, просто своїми власними силами, умовно кажучи, пославши, можливо, там до десятка якихось безпілотників, які це просто фільмували чи там якось сканували і передавали, а потім це вже оброблено, і закладено в таку ракету. Чи це можна було зробити лише на основі якоїсь там супутникової суперкрутої картографії, яку ми самі не могли би отримати? Знов таки, окремі маршрути можна казати про те, що ми могли отримати за рахунок відпрацювання нашими ударними безпілотниками. Знов таки, давайте зауважимо, що не тільки камера, там широкий набір деяких технологій, там і радіовисотомір, який вимірює відстань попереду себе, або, наприклад, для того, щоб оминати якісь загрози, або висоту, або до поверхні, який допомагає теж умовно розуміти, що відбувається і де ти знаходишся. Тому я би казав про те, що насправді тут є можливості, які ми отримуємо шляхом української винахідливості, яка дозволяє нам насправді вирішувати деякі складні технологічні рішення за рахунок дуже простих дій. Але знов-таки давайте зауважимо, що є про що казати, є куди рухатися, тому що умовне використання наших засобів ураження потребує покращення і комбінованої дії за рахунок використання інших засобів ураження, тому комбіновані удари, які будуть суттєво навантажувати ворожу систему протиповітряної оборони і прорвати її. Добре, дуже цікаву штуку помітили військові оглядачі, що після того, як росіянам забанили старлінки, оцей їхній елітний Рубикон не викладав жодного відео з ураженнями десь глибоко в тилу. Тобто вони поставили тоді на оці старлінка-льоти, шахеди, молнії і інших просто варіантів у них зараз немає. Чи чому від них не публікується подібних штук?
Давайте звернемо увагу на те, що за останній час було декілька повітряних атак, які були розповсюджувалися виключно по півночі України. Тобто, це знов таки показує про те, що ворог повертається до спроби масштабування спроможності використання меж зв'язку на шахедах і інших засобах повітряного нападу. Тобто тривоги на півночі показує про те, що ворог, скоріш за все, адаптує і працює з межами зв'язку, які знаходяться на території Білорусі, для того, щоб вибудовувати перший ешелон зв'язку вдовж кордонів і для розповсюдження його вже на території України. Відповідно, треба зауважити, що Starlink насправді глибоко зайшов у спроможності Російської Федерації, навіть цьому є підтвердження того, що деякі засоби повітряного нападу вже мали імплементований фюзеляж з штатним місцем для Старлінку. Тобто це показує про те, що ворог розраховував використовувати його тривалий час і мав надію, що не будуть будь-яких дій з нашого боку щодо так мовити обмеження таких можливостей. Саме тому ми бачимо обмежену можливість застосування таких систем зв'язку і передовими підрозділами Російської Федерації, які застосовували їх для удару по об'єктів. Саме тому ми бачимо застосування дороговартісних засобів нападу на кшталт тих же самих цирконів і балістичних ракет в день для того, щоб компенсувати нестачу дешевих засобів ураження, які можна було керувати вручну. Тому так, насправді, Starlink став поперед горла Російської Федерації, і вони були позбавлені цієї можливості саме в той момент, коли вони вже були впевнені, що цього не відбудеться, і деякі технології розвитку зв'язку були частково призупинені. Саме зараз ми бачимо знов-таки появу інформації про застосування різноманітних повітряних куль, інших елементів для того, щоб повернутися до стабільного зв'язку. Добре, а оці їхні аеростати на висоті 20-40 кілометрів, куди можна ставити ретранслятори і таке інше. Це ж не нова технологія, але поки що вона вважається доволі рідкісною. Якщо виключити оті варіанти, коли на якихось повітряних кулях цигарки чи там ще якісь вантажі, цигарки точно з території Білорусі на територію Балтійських країн просто масово запускали, чи китайські метеозонди, які залітали навіть в повітряний простір Сполучених Штатів Америки. Ця технологія просто надто складна чи надто непередбачувана на таких висотах. І я так розумію, що протидіяти їм, цим зондам, немає чим? Насправді вони на великій висоті знаходяться, ці зонди, якщо ми кажемо про зв'язок 5G, який вони намагаються розміщувати в повітрі. Додатково треба казати про те, що вони можуть позиціонувати, тримати одну позицію на певний, для того, щоб закривати певну територію зв'язком. Безумовно, треба казати про те, що нам треба шукати рішення, яке б дозволило позбавити такої можливості ворога використовувати такий зв'язок. Тому що це є зв'язок, є найголовніше, що є на лінії боєзіткнення. Тому з нашого боку треба шукати рішення, які би не дозволяли використовувати такий зв'язок, або, наприклад, засоби пасивної протидії, тобто не пасивної, так мовити, засоби радіоелектронної боротьби, які би суттєво впливали би на спроможність використання такого зв'язку. А чим це можливо діставати? На 20 кілометрів я не знаю жодної системи, просто я не експерт і взагалі не фахівець, але потенційно на 20 кілометрів є чим лупанути? Стратегічні системи радіоелектронної боротьби можуть працювати до 40 кілометрів, і тут є можливості виставляти такі ж самі зонди, які будуть направлені в бік ворога і теж будуть працювати на пригнічення можливості використання такого зв'язку. Тому тут, в принципі, треба казати про швидку адаптацію і швидкий пошук з нашого боку протидії. Це про те, що я постійно кажу, про те, що коли ми відключали Starlink ворогу, ми повинні вже бути готові до будь-яких спроможностей ворога використовувати будь-який зв'язок, і повинні були б вже готові надати протидію такій загрозі. Зараз поки що ворог намагається імплементувати таку спроможність, тому у нас є ще час, але знов таки часу цього дуже мало.
Ясненько, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил Збройних сил України в резерві Анатолій Храпчинський. Говорили і про фінальні підсумки того, наскільки росіяни загрузли, точніше, включилися, вклалися у те, щоб використовувати старлінки, і справді навіть зробили уже там певну лінійку своїх ударних дронів, де в рамках фюзеляжа просто було передбачене стаціонарне місце для старлінка. Тепер вони використовують, тепер вони намагаються налагодити інші системи. І Україні відповідно за підсумками цієї розмови зрозуміло, що треба буде шукати якісь засоби протидії наступним спробам ворога відновлювати і облаштовувати зв'язок. Зараз пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Після цього будуть новини, і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.